начнем по-новому. Подпалювати. Ти готова? К новому підпалу. Ти готова? К новому підпалу. Ти готова? К новому підпалу. Ти готова? Подпалювати. Ти готова? Подпалювати. Ти готова? Подпалювати. Ти готова? Ти готова? Це по приколу. Начав підпалювати коврики. Начав підпалювати коврики. Бігають люди, суетяся. Бігають люди, суетяся. Бігають люди, а я пішов далі. Бігають люди, а я пішов далі. Ну а з трьох часов ми почнемо по-новому. Подпалювати. Ти готова? К новому підпалу. Ти готова? К новому підпалу. Ти готова? К новому підпалу. Ти готова? Ти готова? А вона каже, що буде підпал. Ти готова? Підпал. Ти готова? Підпал. Ти готова? Підпал. Підпал.
特務的時候Давай, давай, второй, который. Пуск. Пуск. Вон он стреляет. Потом еще одну во второй. Да-да-да. Сразу? Да-да-да-да-да. Давай, давай, второй который. Пуск. Есть. Отходим.